Слава Україні! Рівно 8 років тому в цей день Азов штурмував і звільнив Маріуполь. Через 8 років Азов, 36-та бригада, прикордонники, нацгвардійці дали один з найбільш героїчних в військовій історії світу боїв, захищаючи український Маріуполь. Зараз тимчасово наші друзі знаходяться там, за поребриком, знаходяться під контролем нашого ворога. Тимчасово Маріуполь окупований противником. Я в цей день хочу сказати дві прості речі. Азовський дух не зламаний і ніколи не буде зламаний. Азовці повернуться до нас і сподіваюся, що ті самі, які стояли в Азовсталі, і що найближчим часом. А Маріуполь ми обов'язково звільнимо. Моя глибока мрія бути одним з перших, хто ступить на землю звільненого українського Маріуполя. Раз це вдалося, вдасться і другий. Слава Україні, слава Азову, Маріуполь буде українським.